Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Боговірний княже Ярославе мудрий, моли Бога за нас. Святі жінки мироносиці, моліть Бога за нас. Святі жінки мироносиці, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Моліть Бога за нас. Всі святі землі української. Дорогі учасники громадського об'єднання «Особ святих жінок мироносиць». Хочу привітати вас з вашим святом, з тим, найперше, що ви обрали собі у покровителів, патронів святих жінок мироносиць. Святі жінки мироносиці – це є особливі жінки. Чим вони є особливими? Коли всі апостоли, які дуже часто клялися Ісусу Христу своїй вірності, розбіглися, злякалися страждань Господніх, Його смерті на хресті, то ці жінки, на відміну від апостолів, не побоялися недільного ранку прийти до гробу Спасителя, щоб помазати Його тілом. Тому я, вітаючи вас, хочу і побажати вам, і, напевно, і підтвердити, що ви уподібнюєтеся тим жінкам мироносицям. Бо ви 20 років разом і працюєте, і молитеся, і робите певну роботу. І ви є єдиними, ви є такими мужніми. Ну, жінки взагалі є в нашій церкві таким оплотом, такою передовою. Велика вам за це вдячність. Вважаю ваші поступу святих жінок мироносиць, подальшої праці, Божого благословення, Божої допомоги, здоров'я, радості. І, користуючись нагодою, вітаю вас святом, яке наближається, Різдво Христове і Новий. Дякуємо всі Святому Отцю за те, що розпочав наші урочистості святою молитвою, благословивши нас на продовження тих урочистостей, які ми будемо проводити в Святій Софії Київській. Дорогі побратими, любі сестри, я щиро вітаю вас з значною подією в житті кожного з вас, бо за ці 20 років ми спільно робили багато благодійних таких корисних справ для громадянського суспільства нашої держави. І це українське громадське об'єднання «Поступ жінок мироносиць» співпрацює з багатьма громадськими організаціями. І, звичайно, у складі Національної ради жінок України. І я так думаю, що сьогодні від Національної ради жінок України будуть нагороджені деякі найбільш активні такі діячі громадянського життя держави. Ну а зараз ми перша ласівка наша – це зразковий театр пісні «Ладинки» під керівництвом видатного педагога, заслуженого діяча мистецтв культури України Світлани Садовенко. По-перше, дозвольте подякувати. Ми, зазвичай, роботу робимо, але якось не встигаємо подякувати. Тому в першу чергу дякую всім, всьому зібранню. Дякую Святій Софії, дякую вам, Отче. Дякую вам, пані Зоєчко, за те, що ви 20 років стоїте на чолі такого великого, потужного руху, який називається «Поступ жінок мироносиць». І сьогодні ми з вами всі почули, мабуть, вже пора додавати, як святі очі ви сказали, святих жінок мироносиць. Ви почули, що в нашу назву додалося слово від священнослужителя. Дякуємо вам щиро, ми будемо гідно працювати і надалі, щоб бути
достойними цього саме слова. Дякую вам щиро. Так само я хочу привітати пані Зоя, особисто вас, за те, що ви стільки років стоїте на службі народові України. І нас зібрали під свої крила, і ми разом з дітьми, які ще входять до мистецького спецназу, служимо поруч з вами народу України, її мирному небу, процвітанню, і щоб наші діти зростали в щасливій країні. Дякую вам щиро і прийміть наші вітання від нашого зразкового художнього колективу п'ятої пісні «Лави». Перше свято, яке ми вже відзначили, це святий свято Миколая. Звичайно, що всі діти, в першу чергу діти, чекають на це свято. Ви знаєте, ми були чесними цілий рік і отримали подарунки. Тому і всім бажаємо так само бути чесними, служити правді, служити тому всьому щасливому, чому, якими і є наші діти. Діти – це не тільки наше майбутнє, це наше сьогодні. Тому даруємо нашому сьогодні і нашому майбутню щастя, здоров'я, радість і нехай все буде добре. Отже, ой, хто Миколая любить? Ой, хто Миколая любить? Отже, ой, хто? Портрет художник писав
з матері Івана Мазепи, яка була ігуменею монастиря у Києві. І сьогодні, саме у цьому святому приділі, ми урочисту частину з вами будемо проводити перед тим, як перейдемо в хлібний храм, щоб продовжити наш захід. Мені б хотілося, щоб ми розпочали піснею у виконанні ансамблю зразкового театру пісні «Ладоньки». Будь ласка. Радуй, земле, яка народила вас. Тому що ваші мами не народили, ми з вами не пересікнулися в цьому житті. Хай в кого мама зараз є, здоров'я їй, в кого нема, хай вона спочиває в потусторонній системі нашого буття. Дякую вам всім. Наша громадська діяльність в районі побудована дякуючи Зорі Володимирі. Від голови адміністрації, від голови районної ради є нагороди, і ми їх будемо сьогодні вручати. Всім вам дякую за плідну роботу, за творчість, за розуміння, за бажання жити і творити, за те, що ми не даємо деяким людям старої формації заржавіти, а все-таки йдемо вперед з жіночою своєю такою натурою, з жіночою українською. Тому що ми є. Ми любимо нашу країну, ми любимо кожного перехожого на нашій стежині життя, кожному многі літа, всього найкращого вашим родинам, добробуту, злагоди, мирного неба. Дякую всім вам. І разом з нами присутня видатна громадська і державна діячка, моя землячка, чим я дуже пишаюся, Валентина Іванівна Довженко. Будь ласка. Доброго дня, дорогі жінки. Доброго дня, дорога шановна пані Зоя. Я дуже щаслива сьогодні бути разом з вами. Цей невеличкий перший ювілей 20-річчя організації. Ви знаєте, так по життю склалося в нас в Україні, що якщо треба вирішити серйозні питання, проблеми заради людей, заради країни нашої, то треба, щоб об'єдналися жінки. Я згадую 1996 рік, коли Україна обговорювала дуже бурхливо проєкт нової нашої першої Конституції. І саме тому, завдяки тому, що жінки, спілки, жінки України, служби Криму, жіночої громади об'єдналися
Достукалися ми разом до президента України, і в нашій Конституції є стаття про рівність прав жінок і чоловіків. І про те, що сім'я – це основа нашої держави і це основа нашого майбутнього. А потім була створена, теж жінки об'єдналися, створили право жінок, яка теж відмічає 20-річчя в цьому році, і зробили багато справ. Ви, дорогі жінки, ви всі святі, тому що ви своїми словами, своїми конкретними діями несете добро. Ви робите реальне добро для людей. А саме це добро, воно об'єднує людей. Тому ж я впевнена, що ми з вами об'єднаємося з такою ініціативою жіночою. Шлях до миру в нашій країні, шлях до злагоди через довіру. І все зробимо для того, щоб пробудити довіру один до одного. І щоб вирішити всі негаразди, які на сьогодні. Щастя вам всім, миру всім, добра, всього самого-самого найкращого. Зоєчка, а вам низький уклін за вашу діяльність. Дуже дякую, Валентина Іванівна, мені дуже приємно. Ваша увага, те, що ви знайшли час разом з нами бути в цей такий знаменний для нас день. І мені б хотілося, щоб зараз тут присутня заслужена артистка України, теж моя землячка Ольга Яківна Мовчан, яка виконає пісню «Укріпи нас в любов» акапельно. Будь ласка, пані Ольга. Я заспіваю не «Укріпи нас в любов», а заспіваю пісню на слова нашої матері, можна так сказати, матері мироносиці, на слова Зої Ружин «Молитва». Всевишній Боже, об'єднай народ у вірі і любові наша сила, розбрат ганьбить держави родові. І підрізо ще не зміцніли крила. Молімось, браття, ми одна сім'я. Усі ми діти Божої родини. Єднає нас усіх свята земля. Коріння праві дійської калини. Молімось, браття, ми одна сім'я. Готуймося до Божого причастя. Любов Господня в серці засія. Відкриє шлях до мудрості і щастя. Любов Господня в серці засія. Відкриє шлях до мудрості і щастя. Всевишній Боже, об'єднай народ. І зараз на такій оптимістичній ноті до слова запрошується почесний голова спілки офіцерів України, капітан першого рангу, депутат Верховної Ради другого скликання Євген Лупаков. Шановна Володимирівна, шановні жінки-мироносиці, спілка «Поступ жінок-мироносиць», громадська організація, з моменту свого створення постійно співпрацює спілкою офіцерів. Чому? А тому що ця громадська організація є основою мистецького спецназу. Ну, де спецназ, там і спілка офіцерів. Тому тут нас уже, як кажуть, не лише Бог, а й люди поєднали. Тому сьогодні, вітаючи всіх вас таким першим солідним ювілеєм, від імені спілки офіцерів України я хочу вручити грамоту
голові Всеукраїнське об'єднання «Поступ жінок-мироносиць», керівниці мистецтва спецназу Рожин Зої Володимирівні за особистий внесок у зміцнення обороноздатності Збройних сил України, підтримку бойового духу та патріотизму воїнів-захисників України в зоні АТО ООС, плідну співпрацю зі спілкою офіцерів України та з нагоди 25-річчя від дня заснування організації. Підписи підтримки. Ну а щоб і вас, і всю Україну цей час чергових випробувань, яких нам послав Господь, на жаль, ми повинні пройти і ці випробування. Але вже було сказано, що жінки мироносиці, коли чоловіки побоялися, то жінки, святий отець сказав тільки що, жінки пішли, а ми за ними. І щоб нас всіх оберігав Господь і свята Аранта, я хочу подарувати вам, вашій організації, від спілки офіцерів України оцю освячену у Володимирському соборі ікону Аранту. І нехай вона оберігає вас і всю Україну. Дай Боже вам. Ми щиро вам вдячні і готові з вами співпрацювати і далі. Дуже дякую. І сьогодні у нас присутня теж голова спілки жінок Києва Лідія Москаленко. Будь ласка, пані Лідія. Дуже рада тут бути присутні на цьому ювілеї. В грудні минулого року спілка жінок міста Києва теж святкувала своє 25-річчя. А вчора мої любові актори підвели підсумки цього року, нагородили кращих своїх жінок. Але в таких святих містах, як Зоя організовує, ми ще не були. Ми з вами будемо разом на всіх ваших святах і вас всіх запрошувати на наші свята. Тому я хочу, Зоєчка, поздоровити всіх жінок, вам вручити ці квіти. Ще є керівник наданих Світлана Судовенко, яка ще й нагороду отримала, заслужений діяч. Нещодавно ми її теж поздоровляємо. І всі кращі. Зоя, ви хочете подарувати намисто, його не буває багато. Зоєнька, оце буде на наступне ваше свято чи намисто. І всіх вас цілуємо, обнімаємо, всіх з Різдвом наступаючим і з Новим роком. Здоров'я, щастя, любові. Наступного року. І знову пісня «Ангелі». Ангелія Підлісна, солістка нашого колективу, заспіває колядку нашого парку. У нашого пане, пане господаре, свять, вечор свять, серед його дому золотая гора, свять, вечор свять. Я на тихо, Иса.
Тетяна Кумановська, заслужена артистка України, з якої ми розпочинали діяльність поступу жінок-мироносиць, з якими записано близько 20 пісенних творів, за що я надзвичайно вдячна і хочу пані Тетяна на репетицію спішити, в неї завтра великий концерт, на який вона нас всіх теж запрошує. Проходьте сюди. І я хочу вручити, я порушувала клопотання перед головою Національної ради жінок України Людмилою Андріївною Коротняк-Гановською. І в нас є така нагорода за відданість і любов до України. І, пані Тетяночко, я з великим задоволенням вручаю вам нагороду цю і ікону Богородиці. Хай оберігає, надихає і вас. Добре. Я дійсно дуже вдячна за таку оцінку. І ми з пані Зоєю давно вже, мабуть, оці 20, а то, мабуть, і більше років вже знайомі, познайомилися якраз на терені мистецтва. Адже ми попросили її написати для нас пісню «Дзвони Києва». «Дзвони Києва», яка ввійшла до десятки найкращих пісень про столицю. І до того ж, цілий ряд пісень, які були і записані нами, і виконуються вони на державних святах, і в Палаці України. Ну а «Дзвони Києва», то всі мери, які от були за цей час, то вони, звичайно, всі її чули, і вона завжди супроводжує. О Києве древні, о Києве мій, столице майстрів хлібодарів, як серце держави усім дороги, обрійний краю кобзарів. А я наразі дуже дякую вам, дочка. Я думаю, що це наша не... Ну, якби на цьому ми не зупиняємося. Будемо і далі. І те саме поспішає пані Валентина, дуже в неї зустріч в Верховній Раді, то хочу теж пані Валентину за порученням голови Національної ради жінок України, враховуючи вашу багатогранну діяльність, а особливо мене вразило було, пані Світлана мене запросила, був вечір такий присвячений 100 успішних українців Тетяни Петракової. І там пані Валентина такою вишуканою українською мовою, я сьогодні надзвичайно важливо утверджувати саме звучання української мови. Якщо ми візьмемо ті глибини, то вона визнана однією з мелодичних, однією з найкращих, найкрасивіших в цілому світі. Але як працюють засоби масової інформації, піарщики, що українці вважають, що українська мова більш меншовартісна. І от та краса, яка звучить у виступах української мови, я була просто вражена. І мені дуже приємно спостерігати за вашою такою плідною, такою корисною сьогодні в розбудові нашої держави діяльності. Я з великим задоволенням вручаю вам теж медаль і ікону Богородиці за відданість і любов до України. Будь ласка. Дякую щиро. Будемо працювати всі разом, робити добро і вселяти надію нашим і дорослим, і, безперечно, нашим дітям. На себе буде. Дякую. І зараз мені хотілося б надати слово голові братства архістратига Михаїла, святого архістратига Михаїла, пану Миколі Баклану. Ну, Зоя Володимирівна, сердечно вітаю вас з вашим ювілеєм, ювілеєм поступ жінок-мироносиць, 20-річчям, і хочу побажати вам здоров'я, наснаги, любові, добробуту, миру і Божого благословення у всіх ваших добрих справах. І від імені
братства святого архістратея Михаїла при Українській православній церкві. І хочемо нагородити вас почесною нашою подякою, грамотою. Ми знаємо, що ви дуже часто їздите і підтримуєте наших воїнів і там, де йде війна. І тому ось ми вирішили вас нагородити. І мені приємно сьогодні бачити пана Миколу тут. Дякую. І сьогодні разом з нами народна артистка України, очільниця академічного ансамблю української музики «Дніпро», ансамблю «Віртуозів», посестра «Вероносиця», активний учасник мистецького спецназу з колективом Олена Кулик. Будь ласка, пані Олена. Я всіх вітаю. Я дуже рада, що я вас організую. Всіх присутніх, всіх жінок, не тільки жінок, чоловіків так само. Бо жінка миру носиться, це щось таке особливе, послухайте слово «миру» носиться. То хай принесе ця жінка, як несла завжди по світу, всі древні часи. І в цьому стоїмо храмі. Всі древні часи і дотепер. І нам зараз так потрібен мир, і потрібен мир з перемогою. І дай Боже, щоб ми всі молились і молимося за те, щоб були живі і здорові наші воїни, щоб Україна була наша свята, наша земля сильна, могутня і непереможена. Дай Боже нам перемоги всім разом. А вас, пані Зоя, ви знаєте, ми дуже любимо, ми давно з вами співпрацюємо, це слово навіть не підходить. Ми просто разом, ваша душа і серце, і наша душа і серце, наші енергії, вони вже передались, і вони працюють на одне ціле. І коли ми були воїнів, і коли ми були в пісні, і коли ми були на землі Тараса Григоровича Шевченка, і коли ви приходите на наші концерти, і коли ми приходимо на ваші заходи, це настільки енергетично сильно і потужно, це настільки зворушливо. Тому що ваше серце, воно сповнене любов'ю. Воно сповнене любов'ю до кожної з нас, до самих малесеньких і до самих найстарших. Воно сповнене любов'ю до України і до її традицій. І я вам просто низько кланяюсь за те, за вашу енергію, за вашу силу духу і за всю ту потужну роботу, яку ви робите. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам радості, дай Боже вам щастя і натхнення на нові нові віка. Я всіх вітаю з відвечними святами, з Новим роком і з Різдвом Христовим. І хай буде тепло в кожному нашому домі, затишку в наших оселях, щоб був мир і щастя. І, звичайно ж, різдвяну колядочку малесенькою, що з вашого дому вже подарую, так? Просимо. Це колядочка, яку я почула на своєму рідному Поліссі, на своїй Житомирщині, в своєму селі, в своєму краї, який виселений, тому що Чорнобиль, і далі я не кажу, тільки це страшне слово. Пісня залишилась, вона жива, я вам її... Заходьте, прийдіть сюди. На Божий небо жалая сына, що породила Дева Марія, Божого сына, а син Божий народився з Деви Марії. Ніхто не мог дознатися Божого. Yes.
Вітаю. Вітаю голову правління громадської організації «Поступ жінок мироносить», дружин Зою Володимирівну, шановна, завжди заклопотана вашої жінка, яка завжди не має часу і не вистачає. Точно, що це скло зараз трісне. На дому, бо ми живемо на землі. Щиро вітаємо вас та ваш колектив з 20-річчя незаснування. Завдяки материнському мистецтву жінки, її любові і комунікабельності світ досягає гармонії та примирення. Основоположне прагнення людини до миру і щастя втілюється там, де ми стаємо єдиними. Щоб життя було повним, нас повинні оточувати родина, друзі, сусіди та суспільство. Ваша діяльність, Зоя Володимирівна, націлена на збереження культурної та історичної спадщини, гармонійно поєднуючи творчий підхід та загальнолюдські цінності, сприяє сталому розвитку України. Бажаємо вам і колективу «Поступ жінок мироносить» здійснення всіх планів заради процвітання українського народу. Нехай любов перебуває у ваших родинах, Україні та у всьому світі. Ми дуже поважаємо вас. Дуже дякую, я дуже дякую пані Тетяні за багаторічну підтримку і 12 років вас. І хочу вам теж вручити, порушила клопотання перед головою Національної ради жінок України Людмилою Андріївною Коробняк-Гановською, щоб нагородити вас теж медалі за відданість і любов до України. І це саме, будь ласка, комісії погородиці. Дуже дякую, що ви знайшли час теж в такому ритмі насиченому, щоб відвідати нас. І прикро, що ви не продовжите з нами урочистості за трапезою. Дякую всім. Ми хочемо вас привітати в цей світлий день, бо це, мабуть, випадково, що ми цей день, як на Різдва, отаке світло свято жінок мироносить. Різдво Христове Пресвяте, благословенне і пророче, над ним завжди усі віки, Бог зорі, материнські очі. Різдво Христове, дар небесне, щоб ми усі Христа пізнали, щоб від Бога благодать і благословення ще тримали. Це слова Зої Володимирівни. Дуже дякую, дуже приємно. Бога рада стала. Щоб із котлом дивився,
цей ювілейний день хочеться вам виразити всю теплоту, весь вогонь свого серця вдячності за те, що ви є, за те, що ви так багато в духовному відношенні відтворюєте, творите. Велика вам вдячність від матінки України і від усіх українців з великої літери. Я думаю, що ваша праця завжди благословена. Ось як прекрасно сказав і про українців, і про наше, з вами сьогоднішнє життя великий пророк Тарас Шевченко. Чи ми ще зійдемося знову? Чи вже навіки розійшлись і слово правди, і любові в степи і дебрі рознесли? Нехай так, не наша мати, а довелося побажати, то воля Господа. Ходіть, смиритися, молітись Богу і згадуйте один другого, свою Україну любіть її вовремя люте, в останню тяжкою минуту. За неї, Господа, моліть! Слава Україні! Мені дуже приємно, Анатолій Несторович, Святій Софії Київській, вручити вам медаль за відданість і любов до України від Національної ради жінок України, бо ви воістину великий такий пророк українського народу, людина, яка возносить красу українського слова на всі світи. Ми вам дуже дякуємо. І мені хотілося б іще вручити почесні відзнаки, які Національна рада жінок України доручила мені вручити нашим жінкам-миноносицям, які активно ці роки працювали на ниві громадянського суспільства держави. Нагороджується орденом «Жінка, мир, безпека» Галина Чула. Будь ласка, пані Галина. Дякую кожному з вас. Дякую. Служу Україні. Нагороджується голова громадської організації «Жінки оболоні», які входять як колективний член до громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Поступ жінок-переносець» Ніна Курбацька. Орден «Жінка мир, безпека». Дякую. Вітаю вас усіх із цим чудовим святом, чудовим днем сьогоднішнім, 20-літтям організації, всеукраїнської організації «Жінки Мироносиць». Ми разом працюємо 18 років, і ми землячки Зої Володимирівни. І я дякую Богу, що він нас не там, на нашій батьківщині, познайомив, а тут, на Київ, в Києві. І з того часу ми як одна рідна сім'я. Зоєчка Володимирівна, я дуже-дуже вам вдячна і не спокійняю з вами. І за ваш талант, і за ваше добре чуйне серце, і за вашу, завжди вашу допомогу, і завжди за підтримку.
якщо б не трапилось, як би не було, завжди Зоя Володимирівна рядом і Зоя Володимирівна витягне руку і допоможе. Дякую вам і не споклоняюсь. І хочу вам дати коляночку одну. Оскільки ми сьогодні у цьому святому храмі, то дозвольте мені вручити вам ось таку Біблію. Це видання дуже рідке, і її мало видали цю книжечку, але вона освячена і промовлена. І хай вона буде обережена для вас і для вашої всієї родини, для вашої всієї сім'ї. І ви знаєте, але я вам не ніколи не буду вручити, в цьому році вийшла мої три збірочки віршів. Я теж вам дарую і бажаю вам всього самого найкращого. І, звичайно ж, сподіваюся на те, що ми будемо з вами ще довго і плідно працювати. Дуже дякую. А вас всіх з Різдвом Христовим і з Новим Роком. Вони вже ось у нас на порозі. Всього вам найкращого, здоров'я, щастя, любові і всього самого найкращого. Вклоняюся вам, бажаю здоров'я і наснаги усіх ваших творчих справ. Дуже дякую. А до слова запрошується Тетяна Кондратенко, редактор журналу «Я сам, я сама». Дякую. Шановна громада, дорогі госпожі, я сьогодні теж дуже рада бути серед вас. І кожна з нас дорує цей шлях і стоїть на стежині, яку може і добре робить. Я, як дитячий редактор дитячого журналу, поспішала сьогодні в типографію за новеньким випуском для наших чудових діток, тому що оці маленькі наші яновлята, вони продовжать вашу справу обов'язково, коли стане дорослим, вони теж, напевно, стануть жінками, переносицями, як і ми з вами. І вже колядайте. А вночі друкували люди оцей журнал, щоб він вийшов і щоб дітки його отримали, просто вишивали типографською фарбою. І я з типографії прямо сюди поспішала, щоб їм подарувати цей журнал. І найменше його отримали зараз. А всім, дорогі друзі, я бажаю миру, щастя, здоров'я кожній людині і всій нашій країні. Нехай кожному з вас прийде найменше. А пані Зоя десь пішла? Дуже дякую, дуже дякую. Дуже приємно, що ви сьогодні з нами так подарунок перед тим, ми ще діткам суперечки подаруємо. А зараз до ваших подарунків ми привітаємо ще пані Світлану Садоленко, яка в цьому році отримала звання, заслужене звання. Заслужений діяльний мистецтв України, і вона війшла у 100 лідерів України, у 100 успішних українців. І я маю велику таку насолоду вручити вам орден «Жінка, мир, безпека», коли дійсно і як активний учасник мистецького спецназу ще 15-го року, і взагалі завжди на передових рубежах нашої рідної нерки України утверджується разом з дітками і особисто своєю потужною такою натхненною працею утверджуєте українські національні цінності, національні традиції. Так що дуже приємно. Дякую, пані Жовська. І від мене також є вам подарунок. Нещодавно теж ще гаряча вийшла книжка «Радио землю полягає», де і тут якраз і зібрані ті пісні з прекрасними малюнками, з прекрасними ілюстраціями всіх тих пісень, які я особисто зібрала, і ми їх співаємо зараз.
Нехай вона вам теж це передати, щастя, здоров'я і мир. І, звичайно, що дякую за визнання, дякую за нагороду. Орден – це просто щось для мене таке дуже високе, щиро дякую. Дякую всім за те, що сьогодні ви третій раз мене називаєте, мені аж не зручно, вибачте. Спасибі, величезне дякую. І дякую вам пісню з цієї збірки. Ми заходимо завжди до господарів і питаємо, ой, чи є? Чи нема пан господар? Нема. Отже, ой, чи є? Чи нема? Зараз того театру пісні, ладені його невеличка частина, але перш ніж ми заспіваємо, мені також хочеться щиро-щиро подякувати пані Тетяні Кондратенко, яка зверніть увагу десь оце. Наш колектив на останньому кладенці і на першій це теж наші діти. Спасибі величезне, пані Тетяно. Ми дуже любимо ваш журнал. Насправді діти, та ми дорослі, хтось нам намагається допомогти, а ми кажемо, та я сам, та я сама. Давайте не забувати, що я сам – це добре. Але коли нас багато, то гуртом ми знаємо, що все буде краще. Отже, дякуємо щиро всім. Я сьогодні розпочала з подяки і хочеться постійно дякувати. Отже, очі є, чи нема пан господа, то ма. Ой, ой. Очі є, чи нема.
Наголошується пані Рая Корнієнко. Раїса наголошується медаллю за відданість і любов до України. Будь ласка, прийміть. Мені дуже приємно вас бачити. Жінка велика подвижниця, заслужена артистка України, яка багато років веде, підіймає рівень мистецький золотого зерна, несе українське слово, українську пісню. Я дуже щиро вдячна за все це. Я думаю, не заслужила. Але вам я хочу побажати. Пошли вам доли сили і прагнення собі. І довгих літ, здоров'я і щастя. Всього дуже дякую. І наголошується такою ж відзнакою за відданість і любов до України присутній тут всеми шановний Євген Лупаков. Пане Євген, мені дуже приємно теж вам вручити цю нагороду. Тримайте посвідчення, я вже свідчу вашу нагороду. Бажаю українському народу і жінкам мироносиця. Ну а ці, так, мені дуже приємно вам вручити цю відзнаку почесну від Національної ради жінок України. Ми всі вас шануємо, любимо і пишаємося тим, що пліч-опліч з вами, відчуваючи вашу потугу, силу, мужність, могутність, життєвий досвід, з вами завжди надійно і приємно співпрацювати. Заради вас і ми йдемо в бій. Так важливо. Дякую. Дякую. За відданість і любов до України Токарчук Зоя, теж учасник золотого зерна, і окрім того, вона є у ансамблі дуетів такому «Два крила». Будь ласка, пані Зоя, мені теж дуже приємно. Ви безвідмовно завжди скрізь берете у всіх заходах участь. І мені дуже приємно вам сьогодні вручити цю почесну відзнаку Національної ради жінок України від жінок мироносиць. Дякую вам дуже. Зоя Володимирівна, якби не ви, ми б так багато не зробили. Я вам дуже дякую за те, що ви нас надихаєте, за те, що дуже набагато кількість мероприємств. І я хочу сказати всім, хай вже буде вільна, Україна рідна, світом калиновим у Росії купається, хліб неминивими поле розливається, всьому світу на диво, щоб жилось нам, люди, щасливо. Дякую. І приємно вручити нагороду від Національної ради жінок України «Жінка, мир, безпека» Мовчан Ользі, заслужені артисти України. Будь ласка, пані Ользі. Яка і активний учасник мистецького спецназу і взагалі багато дуже працює в напрямку утвердження незалежності нашої держави і в пісні, і в конкретних ділах. І ну, укріпи нас любов до Я не знаю, я попробую. Сімо зерна добра, душ безсмертна я нива, хай росте дітвора, сонцем виткані крила. Воїнів наших підтримувала і ранених опікувала.
очікувалась. Ну, це жінка така, що про неї мало хто знає, що, але вона воістину подвижниця, Бог це бачить, і ви заслужену нагороду отримуєте, пані Марія. Дякую. Я вдячна вам за труд і завжди мені приємно з вами працювати. І сьогодні я вас і в списку дітей, які зібралися тут. Я хочу привітати з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Всім миру, добра, любові, слави. Тепер хто бажає ще виступити? Я чекаю пані Леокадія. Може ви слово скажете? Нас прийшла привітати ще голова жіночої організації «Спілка жінок України», яку очолювала легендарна Марія Голубик раніше, так чи ні? А сьогодні не менш легендарна Леокадія Герасименко очолює. Велика подвижниця, яка робить багато гарних справ на теренах України. Ми відкривали декілька днів назад виставку, і Зоя підійшла, пані Зоя, підійшла до мене, каже, давай сфотографуємося, але давай так візьмемось за руки і так сфотографуємося. І в нас є така фотографія, я бачила репост. Пані Зоя, ви робите дуже багато справ, і 20 років, це такий вже шлях. І коли я тільки дізналася про вашу діяльність, і наша організація – це до серця, бо ми – миротворча організація, і жінки-мироносці, ви об'єднали навколо себе таких жінок діяльних і робите велику справу. Я хочу побажати доброго шляху вашій організації, всім жінкам, і все головне, вам великого здоров'я. І літ здоров'я, в щасті, в любові, бо ви держите усіх оце добро, яке ви всім даєте, а вони вертаються до вас так. І всіх я вітаю з наступаючим святом і бажаю всім мира, всім нам. Мира, добра, злагоди. Ну і співпраці. Дуже дякую, дуже дякую, дуже приємно вам сьогодні побачити тут. Я надіюсь, ви розділите нам увагу. Продовжимо наші урочистості уже рівно в храмі. А зараз, будь ласка, іще ладоньки на фінал і разом з золотим зерном многі літа нам тут заспівають. Вітаємо вас особисто, вітаємо всіх жінок-мироносиць. Святих жінок-мироносиць, як сьогодні було сказано, за вашу святу справу, за нашу святу справу. І нехай наша справа приносить мир, щастя, здоров'я, поступ вперед під мирним небом. Отже, много літа вам, пані Зорочка, і всім жінкам-мироносицям, і чоловікам, на які ми завжди можемо спертися на ваше міцне, рідке плече, яке поруч з нами. Дякуємо вам щиро. Отже, дай же вам, Боже, много я літа, дай Боже, много я літа, много я літа, дай Боже, много я літа, много я літа, дай Боже. Жінки-мироносиці наші,
І ще я хочу вручити ікону Героя Переможця тут присутньому Євгену Лупакову для Спілки офіцерів України, щоб були ви завжди під опікою Святого Георгія Переможця, перемагаючи на славу Україні, на славу жіноцтву, на славу берегиня та всім-всім родинам. І ще ікона дарується для ансамблю української музики «Дніпро», великому колективу віртуозів, які утверджують велич і красу українського духу. Підійдіть, будь ласка. Святої Трійці, прийміть ікону. Давайте зберемо ближче. І далі ми будемо вже, і ще я вручатиму нагороди і подарунки вже в тому храмі. Шановне товариство, дозвольте мені від імені Обухівської районної адміністрації, від Обухівської районної ради, від славетного містечка Трипілля, від славетного містечка Германівки і всього Обухівського району привітати всю громаду з значною подією. Сьогодні якраз уже 20-річний ювілей створення Всеукраїнського об'єднання громадської організації «Поступ» на чолі жінок-мироносець. Тому прийміть самі щирі вітання від нас. Бажаємо вам всім, і особливо вас, пані Зоя, людина, яка патріот України, яка відповідно чином нагороджена великими званнями нашої держави. Бачу, Віктор Андрійович привітався зі мною, тому що я теж його знаю. Отак подивися, всіх знаєш, нема кого і, знаєте, хтось куди. Познайомитися. Так що я вам бажаю одного. Дожити до 100-річчя вашої організації громадської, щоб ви були при здоров'ї, дальнішого випуску ваших поетичних творів, дальніших пісень, великої кількості поетичних збірок ви видали, заслужений працівник культури України, значить, і прочі, протягом заслуг на півсторінки написано, друковано текстом. Так що прийміть оце подяка голові Всеукраїнського громадського об'єднання «Поступ» генерал-майору Казацтва України за особий внесок вагомий у розвиток та збереження народних національних традицій, підтримку духовності, за вашу мудру жіночу позицію, служінню людям і Богові та з нагоди 20-річчя Національної ради жінок України. Виконуючий обов'язки голови адміністрації Олександр Проценко, голова Бухівської районної Лариса Ільєнка, а вручаю я, помічник радний голови Шоференко Анатолій Миколаївич. Так що... Пані Зоя Русь, також від лиця голови Обухівської державної адміністрації, депутатського корпусу Обухівської районної ради, вас як керівницю цього великого і почесного руху «Поступу жінок-мироносиць». І мені почесно, що я долучався до тих подій, які ви організовували на Обухівщині, в тому числі і принесення в храми православних церков благодатний вогонь на Великдень. Хочу побажати, щоб і Бог, і вашій організації, і вас ласкав своєю рукою, давав благодаті, благословення вам і давав многі-многі літа і сил вашій організації. І прийміть вам хліб соль. Дякую. Так, я дуже вдячна вам за таке тепле, щире привітання, і хотілося б, щоб ми продовжили все це, ці урочистості, уже у хлібній Святої Софії Київської. Запрошую всіх, і там будемо продовжувати. Добре. Ми хочемо сказати, що це дарунок щедрої, багатої Обухівської української землі. Дарунок омитий сонцем і обцілований вітрами. Тож... Хай вам щиро сміхається доля, розстеляє дороги ясні, пахне хліб з українського поля, і співаються рідні пісні. Пахне хліб з українського поля,
і співаються рідні пісні. Бажаєм до віку многая літа, многая, многая, многая літа. На щастя, здоров'я і на многе-многе літа. Дуже дякую, запрошую. Слава Україні! Героям слава! Слава Зої Ружин! Дорогі жінки-мироносиці, сьогодні ваш 20-річний ювілей. Я хочу привітати цю надзвичайну організацію, яка разом з пахучим миром несе свою велику віру, непохитну вірність, співчуття, милосердя і любов у світ. І наші жінки-мироносиці вже 20 років здійснюють таку діяльність в усіх куточках України, і в місті, і в селі. Я вас вітаю з вашим ювілеєм і доручаю пані Зої Ружин, вашій голові, вашій постійній голові, доручаю вручити ордени і медалі від імені Національної ради жінок України найактивнішим жінкам-мироносицям. Дякую вам. Ой, блеско, блеско, на жовтє песко, що ли вечор, на жовтє песко, баба котела, пір'є гобила, що ли вечор, пір'є гобила, за нею ходить красна пана, що ли вечор, красна пана. Прилетіла на зібачка зіропона, край віконця стала вона ще питати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися в кошару, а в кошарі баранчата породилися ягня. Щоб ви в щасті, здоров'ї їх припровадили, до Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до старі, поки вам Господь призначив вік. Дай Боже мирі з тими святами, старих провадити, нових дістати, мир, щасті, здоров'ї, веселості, на многое літ прожити. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
вбрання, солодкі подарунки, і солодкі подарунки, і іконки Святого Миколая. Я буду давати подаруночок, а ви іконочку. Ікона Миколая Чудотворця, і ви бачите, ви під Миколая Чудотворця зображенням якраз і виступали. Тримайте, цукерочки вам солодкі. А забує з нами вся наша країна. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Вона представляла Україну далеко за межами у Китаї.
Китаю, наприклад, ділилася досвідом школи, українського коледжу імені Сухомлинського. Неї написано декілька книг, часопис вона проводила. І посаг у цієї жінки надзвичайно великий. Не закінчив ваше академічне об'єднання, бо я член Академії академічних наук, через те мушу щось робити. А про Китай 15 разів була в Китаї, в цьому році 15-й раз за китайські гроші. І хоч не дня, але скажу одне єдине, що вони взяли за основу, за свою матрицю нашу освіту, добавили Сухомлинського Василя Олександровича, наш земляк з Кіровоградщини, і працюють, якби ви знали, які там школи. Серце може зупинитися. По 10-12 шкіл щороку, можете уявити, скільки бачила. Але ми зібрались не для того. Ми, мабуть, зібрались для того, аби подякувати Господу Богу за те, що він дав можливість знати свою, він дав можливість об'єднатися. Він дав можливість бувати нам не один раз у Софії Київській. Ми вперше в Софії Київській, от цікаво, скільки нас залишилось, зустрічали благодатний вогонь. Підніміть ручки. Ого! Слава Господу Богу! Через це я хочу ще серцем нас всіх вас, і жінок, і чоловіків, бо ви розумніте, ви поряд з нами розумні, добрі, талановиті. Чоловіки, на яких, на плечах яких можна опертись, за спину кого можна заховатися. А тоді й ми зробимо. Хочеться побажати всім здоров'я, щастя, і радості, і любові, і успіхів, і Господніх таких благословінь, і ангелів, і ангелів охоронців, щоб вагер співалось, і родилось, і робилось, і хотілось створити. І найголовніше, мені я не знаю, як це, в мене настільки це заболить, що як би нам об'єднатись та достукатись до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до президента, що найголовніше – це наші діти. Бо чим їх наповнюють, що їм накидають з телевізором до всього. Якесь у нас таке враження, що нам нема нічого доброго. Подивіться, перш Інтер дає те, що познаходять щось недобре. Один плюс один те, що страх Господній твориться в якихось родинах. Чого не шукати, чого немає нікого ось тут, подивитися, побачить. Ось це ж наші традиції, оце наше багатство. І щоб це багатство бачили діти, щоб це багатство знали діти. До того часу, поки ми, до нас не дійде до всіх, що найголовніше – це діти, це виховання. Поки ми не візьмемось і не введемо функцію, не повернемо функцію школи виховувати разом з батьками. Звичайно, перший виховує родина. Але родина – це вечір, ранок і ніч. А весь останній час дитина в суспільстві. Я не знаю, пані Зою, зараз є можливість об'єднати. Давайте попробуємо об'єднатися. Сходить, можливо, до Зеленської. Якщо ми не достукаємось, і якщо зараз зміняється навчальний процес, зараз міняються підручники, посібники і так далі, якщо ми не введемо нашу традиційну культуру, якщо ми не введемо нашу традиційну віру, то довго нам ще йти до тої мрії, про яку ми мріємо. От, наприклад, у нашій школі Зоя Володимирівна згадала, я керувала 27 років українським колежем імені Василя Олександровича Сухомлинського. Нами розроблена, апробована і по всій Україні розходилась структурно-змістова модель школи духовного зростання. З 1 класу по 11, що потрібно робити дошкільникам, 1, 2, 3, вже, щоб воно жило і щоб воно росло. Ви собі просто не уявляєте, яким ми випускали яких дітей. Але, на превеликий жаль, в Китаї воно працює, бо переклала російською мовою китайці на китайську, і воно в них по закласній діяльності є, духовне виховання, там багато різного і так далі, але в нас воно не працює. Є етика духовні засади, розроблена, в нас працювала з 98-го року, рівняй струнко. І не починали з експериментів, а починали з того, що ми починаємо турбуватися безпекою життєдіяльності, але паралельно, в першу чергу, з безпекою душі.
Наші діти вирізняються до цього часу, я їх бачу навіть по тому, як вони ходять, вже дорослі, бо хтось випустив 27 років тому, а хтось тільки рік. Розумієте, от я не знаю, нам потрібно подумати, шкода, що пішла Валентина Іванівна Довженко, шкода, що пішли, не чують. Але мені здається, Зоя Володимирівна, що ваша місія і наша місія при вас принести мир в школу, бо звертають увагу на все, на що не потрібно. Чи не брали колись нас, тих, хто в селах народив, за вухо дядько, якщо хлопці, якщо захворів хтось? Правда, брали? Нічого, повиростали і ніяких звинувачень. Як це я можу до дитини з нею говорити, як можна їх оце було сьогодні не обняти, не притулити до серця, не поцілувати і так далі? Ні. Це не можна, бо в Америці не можна. Бо це вже домагательство, бо це вже на і так далі, і так далі. Ну чого ми будемо? Ми своєю 6 тисяч років тому культурою, 6, не один, не дві, не 200 років і так далі. Скільки ми можемо комусь приклонятися? От те, що нам зараз нав'язують нова школа нової України, це найгірший варіант американської школи. Я була в американських школах, ну так сталося, що виграла конкурс на партнери в освіті, американські ради проводили. І нас забрали, полетіли, в Вашингтоні жили, дивились, я ходила, дивилась на ці школи, школи дивовижні, звичайно, матеріальна база забезпечена. Але діти, ну ніякі, ідуть, тягнуть рани, жують, одна нога на одному. Боже, я питаю професора, який нас супроводжував, він українську мову знав, кажу, де ви вирощуєте свою еліту? Бо тут же Менделєєв не проб'ється ніяк. Він каже, ви 14-та делегація, або йшла паралельно російська, це було в 2000 році, росіяни і ми українці, нас було всього шестеро і перекладач. Він каже, ніхто ніколи не задавав такого питання. Я кажу, чого ж ви платите за мене такі сумасшедші гроші? У мене заробітна плата була $14 тут, а вони платили за ніч перебування 984, все життя буду пам'ятати, за сутки. Нащо ви тратите такі гроші, щоб мені показати, як стоїть з пістолетом, з дубінкою і так далі, помічник вчителя? Каже, я попробую, не знаю, не обіцяю, але через день тільки нашу делегацію взяли і ми поїхали, не назвали ні місто, ні місце, ні назву школи, нічого. Але ми приїхали, ви знаєте, ото в тому старше покоління, може вже й молоде покоління читає про інститут благородних дівіць, да? Де прив'язували там швабру до спинки, щоб ходили рівненько і так далі, і так далі. От ніби я потрапила туди, в інститут благородних, закінчую, Зоя, в інститут благородних дівіць. Фінансування, питаю, фінансування державне, фінансування батьківське, фінансування спонсорське. Всі в формі, всі в італіянському взутті, і вчителі, і Анна уже зараз були в формі, стали без форми. Бо Вася, роби, перетворюють нас не знаю у кого. А ми чекаємо, що нам хтось прийде, якийсь американець порядок наведе, не наведе. Якщо самі не візьмемось, то й не зробимо. Вибачте, будь ласка, за багатослів'я. Я ще раз хочу привітати вас наступаючим. У мене це дуже болить. Дуже болить. Так, здоров'я, щастя, радості, успіхів, благодати. У Біблії стукайте і вам відкриють. Я думаю, рано чи пізно, а ще рано. Відреагують. Будемо надіятися. Пані Василина, ви велику роботу дуже робите. Від Національної ради жінок України я пишаюсь взагалі, що ви у нас першовитоків. От таку нагороду вам поступ миру та любові. Подарував можливість, бо як вона тільки появилась тут, ми з нею вже почали співпрацювати. Так, дуже дякую. Я думаю, що ми достукаємося. Так. І хочу ще звернути вашу увагу на присутню тут посестру мироносицю, яку я знаю, мабуть, років 40, яка популяризує національні засади своєї творчості. Подивіться, це її сукня.
От бачите, з танами, з рослинами і всі мої одяги, які я маю, ритуальні такі, всі вона виконує. Крім того, пані Людмила, вона має численні свої виставки, вона в техніці «Батік» працює. Ми з нею навчались в інституті в Одесі. Випадково зустрілись на Андріївському звозі через 20 років, не бачившись. От, і з того часу Людочка Внучкова, мій зайчик, як я на неї говорю, ми завжди з нею поруч, і вона завжди була з нами в жінках-мироносицях, чим могла підтримувала, я тобі дуже дякую. Малювала, чим я могла підтримувати? Малювала. І от таку теж нагороду, поступ миру та любові, ти, Людочка, заслуговуєш, і мені дуже приємно тобі, вона якраз і по кольору навіть тобі підходить. Я тобі як художниця говорю. Дякую. Пані Зої, за те, що вона зробила таке об'єднання, воно об'єднує не тільки маленьку частинку України, а всю Україну. І то, що нема представників там з парламенту, з власті, це не дуже важливо. Важливо те, що ми її любимо, і є представники з людей, які її дуже люблять і бажають довгих років життя і творчої наснаги теж. І хай це платі ще 20 років служить. І сьогодні з нами разом знана на Київщині людина, видатний українець Анатолій Шапаренко, який дуже багато зробив доброго, гарного, як у Бухівському районі, так і в своєму рідному селі Германівка, так? Так. І на Україні в цілому. Пане Анатолію, я вам хочу вручити від Національної ради жінок України медаль за відданість і любов до України. Будь ласка. Отак станьте посередині, щоб Миколаївський дворець видно було. Шановні жіночки, ви знаєте, я вже в цих духовних питаннях за свої 70 років скільки пережив і зневаги, і поваги, і нагород, і всього, але до цього часу я не заспокоюся, і тому на запрошення нового голови районної ради Лариси Олександри Ільєнко, значить, вона мене запросила побути радником, тому що вона людина нова, заступник голова нова, ну а в мене вже досвід у місцевому самоврядуванні 37 років. Я з задоволенням погодився, хоча вже, знаєте, це треба піднімати, 61, це треба приїжджати пізно, це треба ганяти по району і багато чого. Тим паче, що в цьому районі, в Бухівському, я з 2006 по 10 рік очолював Бухівську районну раду, і за той період, мабуть, так, я не хочу про себе говорити, вроді неправильно, але все-таки за той період ми спромоглися зробити скільки не було зроблено за 900 років існування Германівки і 85 років існування Бухівського району, зараз вже 95 років. Тому, знаєте, коли людина хоче, вона буде робити. Незважаючи, нема коштів, нема нічого, але треба просто мати велике бажання і велику дурь, щоб оце все тягнути на собі, замикатися на дні особи. Ото сидять наші обухівчани, от кинулися. В Обухівському районі не було до цього часу пам'ятника Тарасу Шевченку. Казалось би, від Києва тут 45 кілометрів. Елементарно цього навіть не було. І почали не тільки з цим, так, встановили пам'ятник, зробили з граніту, хотіли з меді, як з меді украдуть, продадуть на металолом, ну, може ж, гранітний вже не буде гірки придавлювати, великий буде, знаєте, не вийде в бочці замочити. Далі, була славетна постать, значить, нашого легендарного полководця, значить, Зеленого, може ви знаєте, Данила Ільич Терпила. Скільки про нього писали, скільки про нього говорили, там насилували, там стріляли, там те. А коли піднялися архіви, то, оказується, все протилежне. Нікого не насилували, нікого не стріляли, а просто хотіли зробити незалежну Україну, незалежну від Москви.
Оце основний принцип, розумієте? Але ж у нас ми українці, нам вже цікаво, знаєте, вадить, там, оплівати. Це не вміємо, знаєте. А от зробити вічну цю людину знову прийшлось мені. І тому в той час, це ж було вже 20 років назад, коли відкривали цей пам'ятник, то мені так неоднословно говорила. Вона сказала, що ви шуткуєте, тому що такі речі треба, щоб було зроблено по-другому, знаєте, коли буде дозвіл. А я без дозволу поїхав красивши, дав його образ, зробили, привезли, поставили, відкрили звучно і на цьому інституті все часом. Ніхто не вкрав, ніхто нічого не розумів. Навпаки, це для приміщення обласного археологічного музею в Трипілі. Далі, скільки говорили за Виговського, гетьмана України? Ага, він та саме такий був, ото він там рад робив чорний, дав ото, значить, там не зрозуміло, хотів знову до Польщі. Відійти в цьому році ми вже через 20 років після відкриття першого пам'ятника в Україні і в світі, в Германівці біля приміщення Германівської гімназії, відкрили цей пам'ятник. Хоча приїжджав Кравчук, Макарич, там всі були. В Обухівському районі відкрито за період головування 28 пам'ятників, 68 меморіальних дощок. Відкрито 8 дитячих садків, побудовано 3 школи і написано всього-навсього 12 книг по історії окремих сіл і по історії Обухівського району. Ерменко видала 12 книг самостійно. Далі побудовано, і далі побудовано небагато, немало 5 церков, не московська, київська патріархата. Філарет у нас в Германії був 8 разів. Ну, мабуть, його цікавило питання духовності. Ну і наша відома людина Зоя Ружин, вона у нас була не раз, і ми зустрічали, мабуть, і заходи проводили, вона була дуже задоволена. Ще й жінку приїжджала. Да, і ще, да. Так що, бачите, от воно все, це одна сторона діла. А в одному селі Германівка, щоб ви знали, 25 пам'ятників, 38 меморіальних дошок і 8 музеїв. Коротко. Ви мене сьогодні просто вдаруєте мене всім. І надалі вас оберігав. Да. І хочу сказати, що ну це диво було. 19-го числа я була на службі в Володимирському соборі кафедральному, де знаходяться мощі Варвари Великомучениці. І так Господь удостоїв, що саме в цей день після служби розбирали там, де рака прикрашена була стрічками, і розбирали. Я взяла ці стрічечки і комку, які на мощах Варвари Великомучениці освячені. Хай вона вас захищає, оберігає. І я хочу кожному, да. Кожному з присутніх. Дякую, в нас теж мощі Великомучениці Варвари в нашій церкві є теж. Я всім... Так що запрошую вас до співпраці. Я відкритий до вас і душою всім. Дякую. За мудрість. Тримайте. Я роздаю. І зараз, будь ласка, син. Будь ласка. Тримайте. І зараз, будь ласка, після цього до трапези йдемо. Бо в нас вже такі тут аромати, що вже не немає сили, хочеться щось скуштувати. Тримайте, будь ласка. Сьогодні цей визначний день Святій Софії Київській експонується виставка видатного художника сучасності Олександра Охапкіна разом з автентичними рушниками. І з цією виставкою в багатьох місцях я побувала у проєкті «Дивосвіт України». Нещодавно були в Грузії, були і в зоні АТО, і по різних населених пунктах України, і по навчальних закладах, і по військових частинах. І, як ви бачите, ці картини сповнені великої любові, і обличчя наче сяють. Вони, немов би, слугують таким оберегом, наповняючи людські душі благодаттю такою. І особливо, мабуть, приємно всім бачити
оті рослинні елементи, які любі душі кожного українця. І мені дуже приємно, що саме сьогодні в Святій Софії Київській експонується виставка от і князя Володимира, портрет та інші святі лики, які художник так мистецько, так уміло зобразив. Степів без краю, вірно, щиро, назавжди я тебе кохаю. І тебе